В останню путь провели захисника України 31-річного хмельничанина Костянтина Мочульського. Костянтин не кадровий військовий, але пішов добровольцем спочатку широкомасштабного російського вторгнення, розповідає побратим загиблого Костянтина Мочульського на псевдовідок. З перших днів, з 23 березня ми там на першій лінії. З одної тарілки, як кажуть, їли. Дуже інтелігентна людина, що в армії буває рідко. Дуже освічена, дуже порядна, дуже розумна. Таких людей мало. Костянтин загинув поблизу міста Донець, каже побратим. Про обставини загибелі розповідає так. Прямий приход ракети, то війна. За словами побратима, Костянтин, будучи офіцером, жив разом із підлеглими. Дуже скромний, спав, жив разом з підлеглими, хоча він був начальник, але, як кажуть, з усіма жив однаковим життям. У нас там немає поділу на погони. У школі Костянтин любив грати в гру «Клуб веселих та кмітливих», розповідає однокласник загиблого Віктор Кучер. Це раніше було ще як КВН. Якби в школі він постійно був активістом. Якби, і дуже багато смішних моментів. Тобто там той же самий робили пародію на... Ну, на новини, там збивали з досок коробку, залазили туди, там розповідали, сміялись. За словами Віктора, Костянтин закінчив Одеську національну академію зв'язку імені Попова. Вчились разом 10-11 клас, разом поступали в в академію в Одесу, вчились на різних факультетах, жили в гуртожитку. Любив футбол, дуже його життя було майже футболом. З футболом щось трошки не вийшло, то він так, ми довчились, він, я знаю, писав сайти, і тоді він поїхав на Польщу. Коли почалось широкомасштабне вторгнення, то як добросовісний громадянин виконав свій обов'язок, так як був ще офіцером запасу, він приїхав, попав на учбовий центр і вже по розподіленню попав по місцю служби. За словами Віктора Кучера, у Костянтина Мочульського залишилася сестра, батько та мати. Чоловік одружений не був. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.